І вона мені показує, мені отакі груди подобаються. Я говорю, слухайте, у вас таких не буде, вам таких не потрібно. І мені часто ще показують фотографії там всяких, інколи порнозірок. Такі імпланти менше впливають на утворення капсулярної контрактури. Мої вітання, шановні підписники. Я Павло Деничук, пластичний хірург. І я так впевнений, що ви любите пластичну хірургію і інформацію навколо неї, тому що ви дивитесь це відео. І я вас сьогодні постараюсь не розчарувати, особливо тих, кого цікавлять збільшення жіночих грудей з використанням імплантів. Як підібрати імплант? Чому в мене виникла така ідея, чому мене заставило зробити це відео? Тому що часто до мене пацієнти приходять, вони вже такі розумні, вони все знають, і вони вже знають навіть, який для них імплант треба. Вони, можливо, побували в інших хірургів на консультації, вони вже до мене в кількох хірургів побували, і це нормально. Гірше, коли вони самі собі починають вибирати імплант, виходячи з якихось своїх думок, а більше з того, який у неї її подруги імплант стоїть, вона собі хоче такий же. І мені тут приходиться довго розповідати, що це не нормально, це не може такого бути, тому що в подруги матеріал грудей був інший. В неї був ріст був інший, в неї вага інша, дуже багато, об'єм грудної клітки інший, тобто все інше. І мені часто ще показують фотографії там всяких, інколи порнозірок. І що саме дивно, в дівчинки просто юнацька грудь, вона без об'ємів, вона мені показує груди здоровенні, відвищі вже. І вона мені показує, мені отакі груди подобаються. Я говорю, слухайте, у вас таких не буде, вам таких не потрібно. Тому що такі груди зробити, це значить вас спортити ваші груди. Тому що є багато факторів, щоб не нашкодити ще здоров'ю. І тут вважається, я з моєї сторони, самий важливий фактор в підборі об'єму того ж і форми імпланту – це не нашкодити, по-перше, для жінки, для дівчинки з установкою імпланта. Чому? Тому що моє слідуюче питання буде, а ви збираєтесь рожати? Якщо ви збираєтесь рожати, і віддалений період можемо розглядати, але ви повинні мати інформацію, ви повинні розуміти, що наявність імплантів в грудях під час вагітності і під час кормління, а кормити ви можете і кормити ви повинні, коли у вас є імпланти, вас це не повинно стримувати від кормління, то ваша грудь від того, якщо ви завершите кормління, може змінити форму. І вона змінить цю форму в більшості випадків і в більшій степені, коли чим більше імплант ви собі зараз бажаєте. Другий варіант. Є відповідні, як форма імплантів. Вона буває кругла, буває анатомічної, каплевидної форми, це в залежності від виробника є ергономічна форма. Про ці форми в мене було вже кілька відео, я зноски вам дам. А зараз я просто хочу сказати, що в кожному конкретному випадку, в залежності від побажань пацієнта, я буду вибирати той чи інший імплант. Тому що кожен імплант має своє місце. Зокрема, круглість імпланту, круглий імплант, він має переваги над анатомічною формою або над каплевидною формою в тому, що він безпечніший. Це імплант, який, навіть якщо він може повертатися, а особливо остання генерація імплантів з покриттям мікротекстурованим або нанотекстурованим, вони мають таку схильність до повертань. Тому в цій ситуації якраз круглий імплант дасть можливість пацієнту попередити той ризик, коли міняється форма грудей, коли імплант в якійсь мірі може повертатися. А ці ситуації бувають. І в мене, я згадав зразу ж свою пацієнтку, якій я 4 роки ставив імплант. Це була анатомічна форма імпланту. І в неї зараз вже другий раз вона приходить до мене, коли в неї імплант цей перевернувся. Він перевернувся в неї під час сну. А чому під час сну перевертається? Тому що під час сну людина максимально розслабляється, всі тканини розслабилися, і в неї перевертається, другий раз повернувся імплант. Мені треба було 5 хвилин там його масувати, поставити на своє місце. Але в цій ситуації, звичайно, мало приємного. Але це вже нова генерація імплантів, це мікротекстурований імплант, який він з навколишніми тканинами, він не щільно спаяний. Він може дійсно рухатися, і це така особливість. Тому в цій ситуації вибір, я пацієнту буду рекомендувати круглий імплант, особливо над м'яким гелем, який є, або є так звані ергономічні імпланти, який ніби він круглий, в вертикальному положенні. Я часто пацієнтам і своїм глядачам в інстаграм-каналі показую.
Ось він круглий, в вертикальному положенні, він перетворюється в анатомічну форму. Можна такий вибрати імплант, і це забезпечить від таких ускладнень, як, наприклад, ротація імпланту. Тому що є часто пацієнти приходять мені, давайте от анатомічну форму імпланта, і вона спортсменка, вона активна, а я їй починаю розповідати, до чого це може призвести. Якщо пацієнта є, наприклад, форма вже після родовому періоді опущення грудей, пуста грудь і опущена, я буду вибирати імплант спеціальним покриттям. У мене теж є ціла серія відео в інстаграм-каналі, коли я показую, як я коректую опущену форму грудей у пацієнтів, які категорично проти будь-яких розрізів на передній поверхності грудей навколо ареоли, вертикальної або ще й під груддю. Тобто без мастопексії я, використовуючи спеціальну форму імпланта і спеціальне покриття мікрополіуретанове, даю можливість для жінки отримати той позитивний класний ефект. Там ще потрібно маніпуляції відповідні провести всередині ложа для того, щоб підняти і зафіксувати цей об'єм опущених тканин. І це мені вдається буквально з 4-5 см розрізу під груддю створити хорошу форму грудей без мастопексії при опущених формах грудей. До речі, в мене відео більш ширше, я цю тему вже також розповідав. Якщо ви хочете, наприклад, більш наповнений верхній поліс, то, звичайно, ви вже зрозуміли, це буде більш схильність і тренд до круглих імплантів. Якщо у вас є опущення навіть мінімальне, це більш правильний буде вибір імпланту з високим профілем. І якщо є дійсно опущення, то це буде покриття відповідним чином з спеціальним мікрополіуретановим покриттям. А ще я хочу наголосити, що на сьогоднішній день тренд до використання імплантів з мікротекстурою, з нанотекстурою або до гладких імплантів. Чому? Тому що статистика говорить, що такі імпланти менше впливають на утворення капсулярної контрактури. І це якраз дало необхідність і поштовх до нової генерації імплантів, які використовуємо в Україні останнім часом, вже більше, мабуть, 5 років, з таким покриттям, яке мінімізує ризики, знову ж таки, тому що задача хірурга, будь-якого хірурга, пластичного хірурга, це мінімізувати будь-які ризики для пацієнта. І ще дуже важливо, до речі, я можу про себе сказати, що часто пацієнти сумніваються, чи доктор невелику мені зробить грудь, чи не маленьку мені зробить грудь. І тут є кілька моментів важливих. Якщо у пацієнта є опущена грудь, то я пацієнту зразу говорю, якщо ви хочете, щоб я вам збільшив ваші груди без мастопексії, тобто без додаткових розтинів навколо ареоли, вертикально вниз, як мінімум, то ви повинні погодитися, що ваша грудь буде більша. І вона буде більша як мінімум в 2 рази. На 2 розміри я її можу збільшити. Тобто, якщо у вас зараз буде 0,5-1, а ще я маю додати, що її поставити як мінімум 2 розміри. А інколи дуже, коли виражене опущення йде, інколи і більше. І якщо пацієнтка, ні, доктор, це мені не підходить, то, звичайно, в цій ситуації мова вже про такий підхід не йде, треба робити мастопексію. Тоді у вас залишиться ваша маленька грудь, але будуть рубчики. Я використовую серію сайзерів, і ми підбираємо для неї імплант. Під час консультації я ставлю там різні об'єми імплантів для того, щоб вона сказала, цей приблизно моє, я такий хочу об'єм, або цей маленький, це дуже завеликий. Тобто я можу коректувати якраз її візуалізацію, використовуючи сайзери. Це дає мені можливість чітко зрозуміти бажання пацієнтки. Тому що часто буває так, що пацієнти говорять одне, думає друге, а на результаті операції хочуть третє. І якраз тут моделювання, це використання сайзерів дає для мене чітке бачення, і для пацієнта дає чітке бачення майбутнього результату. Що якщо у вас є якісь доповнення, можете писати, задавайте свої запитання, коментуйте, для того, щоб я розумів, що мої підписники, вони активні, вони зацікавлені в тому контенті, який я для вас доношу. Плюс ще прошу вас, підписуйтесь, хто не підписався на мій канал. Український YouTube має бути, він розвивається. І за вашої підтримки український пластично-хірургічний YouTube також буде в розцвіті. Дякую вам за все, будьте здорові, красиві, удачі вам!